В Україні покупцям усміхаються яблука. Аби покращити продаж та підняти настрій, людям пропонують маркувати веселими яблуками. Плоди з усмішками масово розкуповують. Вартість одного – 6 гривень. Технологію запозичили у японців, щоб яблука усміхались, на них наносять наліпку, доки плоди ще не зарум'янились. Коли плід почервоніє, наліпки зривають, а смайлик залишається. Наклейка має властивість розтягуватись, тому не травмує яблуко. Тож експерти переконують, такі фрукти зберігають корисні властивості. До слова, у світі фермерів давно приваблюють таким чином покупців, малюють на яблуках мініатюри Монолізу, Леонардо да Вінчі та навіть портрети політиків.